вхідні двері, тільки-но встигли полагодити, і ось знов камінь у скло. Удар прийшовся точно у вивіску з графіком роботи. Також невідомі розписали стіну. Зазвичай у цьому приміщенні приймають громадян депутат обласної ради Дмитро Майстро та депутатка селищної ради Вікторія Гамаюнова. Самі народні обранці обидва інциденти пов'язують зі своєю депутатською діяльністю. Кому вона заважає? Мабуть, тому, хто не погоджується з принциповою позицією Дмитра Миколайовича по відстоюванню медицини в громаді, по відстоюванню прав жителів на ті ж самі бібліотеки, які нещодавно були зачинені. Завжди працюю на те, щоб людям допомагати, а кому це не угодно, це трудно розуміти взагалі. Всі люди за нас, як би, підтримують сюди, а кому ми не мішаємо, це вже просто непонятно. Депутат обласної ради Дмитро Майстро вважає напади на приймальню цілеспрямованими акціями. Каже, останнім часом активно відстоював питання щодо неможливості закриття Кошугумської лікарні та ще деяких закладів. Вважаю, що це цілеспрямовані акції, направлені на залякування мене як депутата обласної ради, перешкоджання моєї депутатській діяльності, а саме пов'язані з активною громадською діяльністю всій громаді, на захист інтересів саме жителів, і це захист інтересів щодо медичного обслуговування, категорична позиція щодо неможливості закриття лікарні, бібліотек, клубів. Комусь це дуже не подобається. Я вважаю, що можливо до цих незаконних дій відносно мене громадської приймальності причетне діюче керівництво Кошумовської селищної ради, враховуючи те, що від певних осіб мій адресу надходили систематичні погрози і так звані привіти. Натомість у сільраді причетність до інцидентів заперечують. Кажуть, аби знайти хуліганів, звернулись до поліції. Я знаю, що був великий конфлікт з попередньою владою, тому що депутат розглядав питання, і я знаю, що в них були непорозуміння. Ми підготували листа, звернення від себе особисто, заяві на 102 і звернення від селищної ради щодо взяття на контролю та розслідування даного питання і нас повідомляти, як воно йде. За фактом вчинених хуліганських дій поліцією наразі відкрито кримінальне провадження. Правопорушників шукають. Тим часом партія Володимира Буряка «Єднання» виступила із заявою, у якій закликала керівників правоохоронних органів області взяти під особистий контроль розслідування цієї події, а також вжити всіх необхідних профілактичних заходів з метою недопущення подальших перешкоджань діяльності депутатів місцевих рад, незалежно від їх політичної приналежності. Діяльність же громадської приймальні буде найближчим часом відновлена, пообіцяв Дмитро Майстро. Також депутати обласної ради від політичної партії Володимира Буряка «Єднання» готують відповідні звернення до всіх правоохоронних органів. Артур Туркін, Юрій Поворознюк, телеканал «Зет».